Вітаю, пане Єгоре. Дякую. Дуже вам вдячна за можливість поспілкуватися. Мушу представити нашим глядачам. Це Єгор Терехов, його позивний турист або Єті. Запитаємо, чому такий позивний. І Єгор Терехов, мій земляк, який з 14-го року боронить Україну. Спочатку в добровольчому підрозділі, який мав назву «Рота Донецьк» батальйону «Дніпр-1», а зараз 130-й батальйон міста Києва, батальйон територіальної оборони, мабуть, так? Так. Ви є рядовий, чи ви є інша, можливо, якось треба мені про це сказати? Ні, я солдат, просто солдат. В Дніпрі-1 там старшого сержанта не видавали, але це спецзвання, воно не переходить в армію. Тому, відповідно, тут я знов просто солдат. Але військовий – це не є вашою професією, це просто довелося захищати державу, так? Ну, не довелося. Я вважаю, це обов'язок кожного порядного і адекватного громадянина. Відповідно, коли в 14-му завершився Майдан і почалася окупація Криму, потім Донбасу, коли на проукраїнському мітингу, як всім відомо, другому в Донецьку 13 березня 14-го року вбили Дмитра Чернявського, за те, що він просто стояв з прапором України, було вже зрозуміло, що ну, нам просто так не дадуть жити в нашій країні і будуть намагатись якось нав'язувати свій стиль існування, якщо це так можна назвати. Бо життям адекватним це важко назвати, на жаль. От. Потім продовжилось це з Володимиром Рибаком, коли його закатованим знайшли. І тоді було вже точно і зрозуміло, що методи будуть, якими нас переконуватимуть в тому, що ми маємо так жити, вони будуть далекі від цивілізованих. Тому тут вибір був очевидним, як на мене, для кожної людини, яка не хоче померти з кулею в потилиці. Тобто, Єгоре, ви колишній донеччанин, людина до 14-го року, яка жила мирним, щасливим життям і була, мабуть, здивована приходом російського міру, так званого, чи ні? Як взагалі сталося, що ви опинились в добровольчому підрозділі? Бо тоді, що 14-му, це було небезпечно ще й тому, що в багатьох добровольців з Донецька, Луганська та інших до сих пір окупованих територій, ну, боялись, це не те слово, не могли назвати своє ім'я і отак давати інтерв'ю, як ви зараз, бо близькі родичі були на окупованій території. Як ви прийняли це рішення для себе тоді, в 14-му року, і взагалі трошки про своє довоєнне життя, і що ви втратили в Донецьку, розкажіть, будь ласка. Ну, власне, в Донецьку втрачено досить багато, на жаль. Але вже як є, тобто до війни займався бізнесом, був один, другий, тобто був промисловий альпінізм, була автомийка, планував ставити мережу самообслуговування, мийки, які досить популярні в Європі, зараз в Києві так само. От, але, на жаль, от почались ці всі події, я взяв дітей, дружину, на жаль, вже колишню, і вивіз тоді з Донецька. На початку травня це відбулося. Так, також своїх брата, сестру, їхніх рідних попередив, що треба виїжджати, що небезпечно лишатись. І, відповідно, пішов добровольчий підрозділ, бо насправді ще в березні там пропонувалось, формувався батальйон Донецьк-1, батальйон Донецьк-2 і Артемівськ. Нам пропонували туди здавати документи, але я сказав, що я на самогубця не тяну, щоб так зробити. Відповідно, сказав, що ми можемо будь-який інший підрозділ добровольчий піти, де нас перевірять в іншому місті, в Києві, там, в Дніпрі, у Львові, будь-де я надам документи для перевірки, щоб піти воювати. Відповідно, ми визначились з Дніпром-1, і там у нас ціла рота була, власне, Донецьк. Десь 70-80% хлопці з окупованих територій. Особовий склад був роти. Отак потрапив на фронт.
І відповідно далі вже по завданнях роти, тобто там в оперативній групі їздили по лінії фронту, там в Ловась заїжджали, в Новоазовську були, ну і врешті зупинились, так би мовити, на Пєсках. От. І ви були двічі поранені, якщо я вірно розумію, тоді в цьому в роті Донецьк, і зараз ви теж отримали поранення. Ми з вами розмовляємо, коли ви знаходитесь в госпіталі, так? Так, я зараз от в такому вигляді, трохи доліковуюсь після операції, на жаль, уже не першої. 30 серпня 2014 року поранення отримав в Пєсках під час обстрілу, і була поранена права нога, ліва нога, рука і осколок в голову потрапив. Після цього я відновлювався десь півроку. Відповідно, хотіли продовжувати лікування воювати і відмовились від проходження ВЛК, щоб можна було далі воювати, щоб не списали. І пішли далі, поки підрозділ не вивели з передовою. Після цього нас скоротили, оскільки там теж непорозуміння було з керівництвом батальйону, бо комбат зайнявся зовсім іншими справами, ніж захист держави, на жаль. Відповідно, ми вже продовжили їздити як волонтери-інструктора на фронт. І так, в принципі, тривало до вересня 2019 року. Ну, після того якось уже, враховуючи, що держава не надто хотіла розв'язати цей конфлікт, так би мовити, і почав переходити в стадію заморозки, ну, відповідно, жити за щось треба, грошей це не приносить, і ну, треба було якось переключатись на мирне життя. От, з дівчиною намагались почати авторські тури, започаткувати водити групи по світу, бо є досвід туризму, альпінізму. Відповідно, і позивний звідти пішов, в Непал планували, Угорщину, Тенеріфе, потім Чорногорія, Албанія, тобто на цей рік дуже багато планів було. Але, на жаль, знову сусіди постукались уже тут досить активно і під Мощуном, ну, в лісі от Мощун, Гута, Старі Петрівці. Ну, там, де проривався російський десант на Київ, ми з хлопцями зустрілися з ними і так трошки потягались. От під час цього бою отримав поранення. І, на жаль, за рахунок того, що не все дуже вдало було зроблено на перших операціях, це затягнулося. І от зараз вже сьому операцію ми провели на початку вересня. Чекаю все ж таки, що зможу більш-менш повноцінно далі воювати з хлопцями. Дуже, дуже хочу повернутися в стрій і допомогти звільняти нашу країну. Перш ніж поговоримо про війну, про перспективи, про те, що зараз відбувається, ваші думки цікаві, про деокупацію Донбасу, це я роблю такий невеличкий анонс, та про нашу перемогу майбутню. Хотіла б запитати вас щодо причин війни. Ви були предприємцем, ви були, як я розумію, ну, вже сформованою, успішною людиною, яка в житті взагалі, мабуть, і не чекала, що доведеться втрачати Донецьк. У вас в Донецьку було добре життя, якщо я розумію, так? Так. Яке ви втратили завдяки окупантам. Але не тільки завдяки, може, ні, мені взагалі завжди цікава ця тема, і ваша думка цікава так само. Як ви гадаєте, роль місцевих еліт, яка була в тому, що сталося саме з Донецьком? Адже Донецьк досі окупований. Дніпро, Харків, така доля в них не сталася. Їх так само були спроби створити республіки, так звані, але вони не створили. А в нас що було там в Донецьку? Чому так сталося? Ну, я думаю, еліти там були трошки задіяні в плані того, що вони, ну, той же, не будемо приховувати, Рінат Леонідович, да, який там заправляв в області.
він чітко усвідомлював, що після Майдану можуть статися зміни певні, да, і намагався показати, що він може щось робити і контролювати щось. Я думаю, просто він не розрахував, що там зовнішні інтереси деякі, які з ним не узгоджувались, були використані. І в березні, вже на 9 березня, біля пам'ятника Шевченка, я чітко пам'ятаю, ми з хлопцями патрулювали мітинг на честь дня народження Кобзаря, і вже росіян там досить багато було. Тобто, якщо і в Крим завезли зеленими чоловічками, то в Донецьку на початку березня вони вже дуже активно діяли по, ну, в цивільному одязі, але тим не менш вони там відмовлювали активістів і, ну, встановлювали свій порядок. Тобто, поки що гібридним методом, не відкрито військовим, але, ну, вони досить активно були задіяні. Хоча, знову ж, той же Ахметов, я думаю, цілком міг за певного бажання і певних зусиль спробувати владнати ситуацію. Тобто, я думаю, він просто загрався в певним чином в якісь ігри з Києвом, в торгівлю, що ви мене не чіпайте, я тут сам розберуся, але він не врахував, що деякі інтереси поза його увагою ще є. Тобто, я більш ніж впевнений, що він, можливо, і там, ну, точніше, не там чітко було, що ДТЕК проводив навіть патрулі спільні з, якщо я не помиляюсь, з казаками, з батальйоном «Восток». Тобто, в Донецьку навіть десь фотографії проскакували в травні чи в квітні навіть ще. Тобто, там чітко було і певне фінансування цих структур Ахметовим, і відповідно він намагався якийсь вплив собі відіграти в цьому всьому казані, так би мовити, який відбувався. Тобто, єдине, що можливо, він не достатньо розрахував свої сили і ті ресурси, які були кинуті зовні на це. Ну і відповідно ми втратили Донбас, Київ не відреагував. Місцеві еліти, як ви кажете, не відреагували належним чином, да? І плюс зовнішній вплив, зовнішній інтерес, який не врахували. Зараз, на щастя, відбувається звільнення захоплених орками територій. Вже звільнена майже всю Харківщину. Сьогодні в нас 13 вересня, ми спілкуємося ввечері, сподіваюся, завтра опублікую нашу розмову. І є інформація про те, що в Святогірськ звільнено деякі міста, або, скоріше, населені пункти Херсонщини. Наш наступ продовжується. Хоча його не прогнозували, я вам твердо можу про це сказати, бо я багато читаю аналітики західної і багато спілкуюся з військовими аналітиками, і ніхто мені не казав, що такий наступ буде настільки успішний та масштабний і так швидко, бо вже інші не чекали його навіть цього року. Як ви сприймаєте те, що відбувається, які у вас сподівання, які ваші думки з цього приводу? Ну, я, на жаль, змушений з гіркотою сприймати, бо кожного дня є у нас загиблі близькі друзі, яких дуже не вистачатиме в майбутньому. От. Я, звісно, радий, що у нас, наших хлопців зараз, я не можу сказати, що в мене, зокрема, але в наших хлопців, які женуть ворога, да, такі успіхи. Але, ну, я вважаю, що захоплюватись, по-перше, не треба і втрачати голову при цьому. Треба розуміти, що є укріплені райони. Але, знову ж, враховуючи, що якийсь зараз деструктив в лавах армії Росії, да, то ж не до республіки ЛНР, ДНР, вони цілком можуть провалитись і далі. І, можливо, вони залишать, навіть я таке пропускаю. Тобто зараз прогнозувати щось дуже важко. І прогнози тут не дуже вдячна справа, насправді. Тобто, я б не хотів, я ж кажу, захоплюватись, і не треба виключати, що, ну, я кажу, Путіна можна порівняти, як мавпу з гранатою, що він завжди може ще застосувати ту ж тактичну ядерну зброю, яка суттєво ускладнить
певні процеси просування. Але знову ж, тут у нас постає питання, навіть якщо ми зараз вже усвідомлюємо, що ми можемо звільнити Донбас, да, деокупувати не виключно політичними методами, які нас нав'язувалися, невигідні там, а навіть військовими, це цілком реальна перспектива. То ми маємо розуміти, що нам далі з цим робити. От в цьому є певні моменти. Про це дуже хочеться вашу думку дізнатися, про деокупацію, про виліковування людей, які були зомбовані за 8 років. Але спершу хочу запитати про інше. 24 лютого цього року, чи те, що сталося, було для вас несподіванкою, чи щось відбувалось не так, як ви очікували? Ну, насправді я очікував, що це буде продовжуватись. В принципі, я з 14-го усвідомлював, що воно не завершиться, так. І коли це все до 19-го тягнули і намагались це якось заморозити, я ж кажу, все перевести в якусь неактивну фазу, не стріляти і інші оці моменти, розуміння було, що продовжиться. Наскільки активно, я думаю, мало хто підозрював, що так спробують. І, в принципі, я очікував, що буде щось. Ясно, що конкретної дати ніхто назвати не міг, що так це буде, теж, я думаю, мало хто уявляв. І відверто я, ну, полишивши, да, ну, від поїздки на війну в пересні 19-го, я думав, що армія в нас трошки в гіршому стані, і я так розраховував, що може бути трохи гірша ситуація. Тобто я, в принципі, дуже радий, що багато хлопців, які пішли з армії через повернення там Савка, то, може, да, в 17-му, 18-му, в 19-му, дуже швидко повернулись, активно взяли участь. Нові хлопці підключились. Я знаю, от у мене хлопець, друг старий з Донецька загинув, який в 14-му не пішов, але пішов зараз, він 26 лютого пішов воювати. І таких багато людей, які включились в перші дні і за рахунок цього зупинили навалу. От. І я вважаю, що, ну, прогнози, знову ж, чиїсь, ну, українську націю мало хто знає. Фактично дві світові війни на нашій території тут проходили в активній фазі, і фактично українці брали в цьому участь активно і в вирішенні в остаточному цих воєн. Тому зараз казати, що хтось може спрогнозувати, як воно має бути, тим більше у нас зараз надається високоточна зброя, яку хлопці активно використовують і дуже вміло використовують. Плюс, знову не забуваємо, є досі на окупованих територіях той ж Донеччини, Луганщини, люди, які співчувають Україні, мріють про звільнення, і вони дають деяку інформацію дуже цінну і дуже корисну, яка сприяє тому, що ми можемо нищити ворога там дистанційно, і це дуже впливає на хід подій зараз. Чи могли б ви дати оцінку чи порівняти, можливо, навіть наше керівництво військове? Адже я пам'ятаю не дуже гарно, це м'яко кажучи, роль пана Муженка, пана Гелітея у 14-му та 15-му році. А зараз в нас Залужний, в нас Шаптала, якщо не помиляюсь прізвище людини, і багато інших у керівництві бойових генералів, тих вже не радянських. Чи це ви відчуваєте, чи згодні з такою оцінкою, яку надають зараз, ну, багато навіть іноземних експертів, кажуть, що в нас на достойному рівні керівництво військове? Ну, я думаю, достатньо зараз подивитись на карту і зрозуміти, що керівництво у нас дійсно зараз бойове і воно змінилось. Хоча я не буду заперечувати, що в певних підрозділах, знову ж, під час загальної, так би мовити, хвилі мобілізації в лютому, в березні 22-го року, знов понабігли старі совкові там офіцери, які, в принципі, ніколи не мріяли воювати, але мріяли відновитись десь на посаді і заробити грошей. Вони там сидять досі і добре себе почувають. Вони воювати не збираються,
Але тим не менш, ну, армія в більшій частині своїй звільнилася від цього спадку, і я радий, що в принципі ми досить ефективно зараз діємо. Ну, карта достатньо яскраво це все підтверджує. Тому я вважаю, що можна порадіти за те, що відбулося останнім часом в армії, як би там не казали, що влада займалась не тим. Ми зараз чітко відчуваємо, що результат є. Зараз з'являється інформація, що на звільнених територіях тієї ж Херсонщини, тієї ж Харківщини, та приблизно більш-менш ситуація, яка була і в Бучі, тобто несудові казні, страти, вбивства, катування місцевого населення цими карателями, як вони самі про нас казали. Ну, тобто, приблизно те саме, що відбувалось в Бучі, в Ірпені, в Київській області. От саме це, я скажу про себе, для мене було несподіванкою, бо я порівнювала з 2014 роком з Донецьком. Я знаю, що ну, здебільшого, чи майже всі, кого катували, вбивали в нас в Донецьку, це були активісти. А, ну, тобто проукраїнські активісти, люди з чіткою позицією. А зараз ми бачимо, що окупанти російські вбивають ну, просто всіх. Хто не такий, не так подивився на окупанта, чи просто гвалтують жінку і вбивають, чи просто грабують і вбивають. Оце було для вас таким так само несподіваним? Чи ви могли взагалі це чекати від цих людей, які називають себе нашими братами? Кажуть, що ми навіть один народ з ними. Ну, на жаль, такого очікувати адекватній людині важко, я думаю, по ну, це неприродньо і неприйнятно. Да? Але, знову ж, повертаючись до подій в Донецьку, в 14-му Володимира Рибака, якого ну, з розпоротим животом знайшли в річці, відповідно, він був катований, закатований і не в найкращий спосіб, якщо це можна взагалі там, вибирати якісь способи в цьому. Ну, я не знаю, не людському дійсти. Відповідно, казати, що ну, це неочікувано було для мене, на жаль, ні. Тобто я для себе чітко усвідомлював, що ну, нас прийшли знищити. Відповідно, ми маємо боротись до останнього, і тут питань нема. Тут питання стоїть тільки так, або ми, або вони. Єдине, що в подальшому, коли ми почнемо зараз виходити на кордони на Харківщині, вже на Київщині, Сумщині вийшов, Чернігівщина, тобто в подальшому виникає питання, що ми далі не підемо, бо знову ж це потребує роботи з населенням, і якщо війна продовжується на території супротивника, це зовсім інша війна. І отут питання вже до подальших дій і питання форми перемоги, так би мовити, про яку взагалі зараз поки що мало хто думає. Тобто вже говорилось, там дискусії виникали, що якщо ми хочемо кордони 91-го року, це одне, або кордони до 24 лютого, вже ніхто про це навіть не говорить. Да? Ні, вже зараз то, це знято да, з повістки дня. Да, тобто далі, я кажу, кордони 91-го року навіть не є актуальними, бо виходить, що в, ну, друга армія світу да, тікає, уявляємо, за кордон, стає собі за лінію кордону, і українська армія не має наміру чи там, бажання далі йти на територію окупанта, да? Бо вона сама стає вже в ролі окупанта. Відповідно, ну, треба якось працювати з населенням, яке там буде, якщо ми рухаємося, потрібно набагато більше ресурсів. Ну, і це не та мета, яку ми ставимо для себе. Тобто наша мета – визволити свою країну. Питання тоді безпеки, забезпечення компенсації з боку держави-агресора, воно залишається відкритим. Тобто в подальшому, я так розумію, що у нас перспектива тільки в співпраці з міжнародним співтовариством змушувати Росію економічними методами, там, політичними методами для того, щоб вона
компенсувала, по-перше, всі збитки, які надала, і по-друге, наша задача, як мета перемоги, це знівелювати безпеку, небезпеку, яку може створити ця держава, чи не до імперія, да, назвемо її так. Вона держава і не є єдиною в майбутньому. І, власне, зараз, ну, в мене є побратим з 14-го року, він добровольчий батальйон ОУН, Олег представляв, то він зараз активно займається такою темою, так би мовити, ну, була колись фраза, да, СССР тюрма народів. От, власне, з цією, так би мовити, старою фразою ми зараз отримуємо новий зміст, що фактично більшість народів в Росії, вони не є росіянами, да. Нещодавний там випуск з полоненим, да, коли він каже: "Я удмурт, я росіянин, ну я не русский". Тобто я громадянин Росії, але я удмурт. І відповідно, от там багато національностей, народів, які пригнічені, яких грабує Москва, да, і вони в регіонах живуть, жебракують фактично, але при цьому вони підпорядковуються центру і змушені виконувати ці ганебні і жахливі накази. Тобто от сама форма і структура в майбутньому, як на мене, має передбачати розпад Росії на декілька національних держав, утворень, да, які будуть, по-перше, дрібнішими, ніж вони зараз є, по-друге, відповідно, вони не становитимуть тої небезпеки для світу, для своїх сусідів, яку вони зараз намагаються створювати за рахунок свого розміру і своїх там ресурсів. А як ви це бачите? Як це можливо взагалі? Ось ви самі кажете, що вони за кордоном можуть просто ховатися за своїм кордоном і нас звідти безкарно обстрілювати і казати: ну ви ж не окупанти, ви ж не порушуєте міжнародне право, тому ми тут у себе за кордоном в безпеці, чик-чирік є в домики, і ми стріляємо на повністю всю територію України вони своїми дальнобійними снарядами можуть покрити. А ви вже кажете про те, що маємо якось сприяти звільненню цих колонізованих народів. Як ви гадаєте, як можна, по-перше, сприяти, і по-друге, що робити з тим, що росіяни і за своїм кордоном будуть ще небезпечні для нас? Ну, я думаю, що у нас, якщо будуть ракети з радіусом дальності в 300 кілометрів, їм не так легко буде це все організовувати. Тобто, я сподіваюся, найближчим часом Україна їх отримає. І точечні удари, точкові удари можуть бути нанесені по військових об'єктах або інфраструктурних, які ускладнять їм таку війну. Да? А щодо того, що в подальшому сприяти створенню нових держав, ну от власне тут є методи політичні, які опрацьовують там, наприклад, з тими ж представниками народностей, там національностей Росії нинішніх, да, карєли, там удмурти, там ті ж там Північний Кавказ можуть працювати. Є, наприклад, та ж Ічкерія, уряд в екзилі. Тобто, які готові заходити і створювати свою державу, і вони готові керувати нею, добросусідські відносини налагоджувати з сусідами, сусідніми державами, і створювати комфортне середовище для перебування своїх людей, да, своєї національності, в своїй національній державі. І це, як на мене, досить логічний, досить адекватний вихід. Просто тут питання розподіл репарацій, які має виплатити вся держава на нинішня Україні як компенсацію за збитки, завдані війною. Тобто вони мають бути попередньо там визначені, тоді розподілені. І тоді, будь ласка, створюйте свої держави, у вас є зобов'язання перед Україною, оскільки ви в даній війні брали участь, і відповідно на цьому питання закривається по безпеці і по виплатам. Як це механізм зараз реалізувати? Ну, тобто є платформи, наприклад, там той же Форум свободних народів Росії,
там поляки підтримують, зараз литовці дуже активно його підтримують. Є навіть інтерес з японського боку, наскільки я знаю. І, в принципі, багато держав зараз вже усвідомлюють, що, ну, особливо ж та ж Літва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Польща, вони розуміють, що для них це дуже важливо, оскільки вони, ну, на кордоні з Росією так само перебувають і ризикують, ну, трошки менше, ніж ми, але вони дуже гарно усвідомлюють, що за рахунок їхньої меншої території країни Балтії, наприклад, дуже сильно ризикують. Тому вони дуже активно готові включатись в цей процес. І я думаю, що в принципі, ну, як за вікнами Овертона, да, тобто поки ми обговорюємо це, потім воно там десь сіється в головах і зрештою воно реалізується. Тобто в якійсь короткотерміновій перспективі, я думаю, це цілком реально. Щодо вікон Овертона, бачимо, як поступово нам починають давати зброю, на яку раніше ми не могли розраховувати. І ось є таке питання, чи може Україна стріляти по об'єктах на території Росії? Є інформація, що ми вже стріляли. Я зараз не про Крим, бо це, звичайно, територія України. А я зараз кажу, що ми жодного разу ще не визнавали, але є така інформація, що нібито і все ж таки по нафтобазі ми десь поцілили десь в Білгородській області, ще десь в щось поцілили, в аеродром один, по-моєму, на Ростовській області. І ми цього не визнаємо, офіційно ми цього не визнаємо. Бо наші партнери поки що не готові до цього. Ваша думка з цього приводу? Нам треба питати, що як вважають наші партнери, чи нам треба стріляти і не визнавати, що це ми, чи треба, ну, активніше домагатися, що треба робити з цим. Адже вони можуть стріляти навіть тоді, коли вся територія України буде звільнена, вони можуть стріляти на територію всієї нашої держави, а ми маємо якось відповідати. Так, я розумію. Тут питання в роботі з партнерами, власне, тобто в необхідності переконувати їх в тих чи інших діях. Тобто є тактика малих груп, тобто в нас є підготовлені хлопці, які можуть заходити на територію ворога і стріляти не треба, але це певні ресурси все одно, це певні задачі, досить складні, і це має там вирішувати керівництво відповідних структур. Як переконувати в необхідності тих чи інших дій там міжнародних партнерів, чи вони дадуть дозвіл, чи не дадуть, бо в принципі та зброю дають вони, і якщо з ними не узгоджувати такі дії, то вони можуть потім сказати: хлопці, ну, бавитись в це класно, але ми вважаємо, що ви загралися, припинити давати зброю. Тобто нам в будь-якому разі ми зараз все одно маємо велику залежність від міжнародних партнерів, і з ними доведеться це обговорювати так чи інакше. Ну, не у відкритому форматі, скоріш за все, але я думаю, доведеться, я ж кажу, тут нестандартність війни, власне, і полягає в тому, що ми не можемо перейти кордон, як раніше ордою, да, до нас прийшли, ми відвоювались і побігли на ту територію, і там задавили, підписали капітуляцію. Це неможливий спосіб наразі. Тому нам доведеться зараз от в гібридних цих умовах шукати новий спосіб, якого до цього ще фактично історія не знала, що не переходячи якось кордон, захищатися при тому від можливих ракетних ударів, тим же засобом ППО, чи знову ж винищенням якимось чином їхніх там складів, тих же ж аеродромів, там флоту, да, який наносить ці удари. І відповідно при цьому намагатись вплинути і примусити їх до капітуляції. Тобто тут якісь комбіновані мають бути схеми, так би мовити. Ігоре, здається мені, можливо, я помиляюсь, що вони вже намацали таке наше ахіллесову п'яту. Я зараз поясню. Дивіться, вони позавчора обстріляли нашу ТЕЦ на Харківщині і вже відкрито про це кажуть, навіть визнали, що це вони, а це вже акт тероризму, бо це критична інфраструктура. Це відвертий
тероризм в бік громадського сектору, громадян цивільних, цивільного населення. І що ми можемо на це протиставити? Якщо нафтобаза або склад, де є зброя, це, виходячи з міжнародного права, це законна ціль, навіть на території ворога, з точки зору міжнародного права, ми можемо поцілити по нафтобазі або по цим складам з боєприпасами або по військовим. Але що стосується інфраструктури громадської, цивільної, ми не можемо, бо тоді ж ми теж виявляємося нібито терористи. Це така дуже спірна ситуація. Я розмовляла вчора з військовим експертом, і він каже, я вважаю, що після удару по Харкову ми мали б ударити по ТЕС в Ростовській області. Чисто емоційно і так душевно я теж за це, всім серцем. Але це було б порушенням міжнародного права. А вони вже кажуть відверто, ми будемо знищувати всі ваші об'єкти інфраструктури цивільної, ми будемо стріляти по ваших ТЕС, по ваших залізничних станціях, і просто коли зимою вся Україна в темряві опиниться, ось тоді почнеться вас, просто ваша буде поразка. От що б ви на це відповіли, і як би ви вважали правильним діяти? Ну, я ж кажу, тут питання в тому, що по відповідних методах протидії це партнерів просити відповідні системи ППО, які дозволять уникнути таких ракетних ударів. І по військових цілях, я думаю, да, всі, які ми можемо досягати, цілком реально їх знищувати, оскільки в даному випадку ми нічого не порушуємо, але ми захищаємо певну буферну зону, да, в яку вони не можуть заходити і вільно пересуватися. Тобто для того, щоб далі можливий напад здійснити повторний якийсь. Тобто тут доведеться комбінувати, тобто з захистом додатковим і відповідними діями натомість, які нам знову ж дозволять здійснювати міжнародні партнери. Все ж таки ми від них досить залежні наразі. Тобто аргументами, відповідно переконаннями ми маємо іти в якомусь напрямку, що відповідно нас мають захистити із політичної точки зору і відповідно по безпековій зоні, да, по ППО і по ракетах, які нам дозволять наносити знову ж своєї території досить суттєвий урон ворогу, щоб в них не було бажання цим займатися надалі. Тобто тут, я ж кажу, кінець війни, як він мав би бути раніше виглядати, він не буде таким, як його ми могли б уявити там ті ж там 15-20 років тому. Тобто нам тут доведеться щось вигадувати і винаходити якийсь новий досвід. Виходячи з цього, можна зрозуміти так, що навіть після звільнення всієї території України, включно з Кримом, війна може тривати ще роками, так чи ні? Ну, боюсь, не можна відкидати зараз такого варіанту, бо ну, Радянський Союз з залізною завісою існував певний час досить там успішно, на думку деяких, да, бабусь і дідусів, які зараз кажуть, що це ж була там така держава, яку звалили. Але тим не менш, ну, ніхто нікуди не виїжджав, всі сиділи, їли сухарі і якось жили. І це тривало роками. В принципі, гарантувати, да, що зараз все перекриється і все впаде, ну, теж, я думаю, прогнози можна будувати, але наскільки вони справляться, це вже окрема тема. Мене більше турбує питання, що робити з нашими територіями, які, от кажуть, по Донецьку дуже багато, да, по Криму, от, після деокупації, да, що там багато людей, які підтримували і так далі. Ну, по-перше, там є досить
багато ще й людей, які ну, не підтримували. Тобто більшість насправді людей ніколи не підтримує, їм байдуже влада і так далі. Тобто більшість людей аморфені да, в своїх там, подобаннях. Але питання в тому, що не можна тільки за Донецьк, чи Крим, чи Луганськ казати, що там тільки є люди, які підтримували. Їх достатньо, ми бачимо і на Харківщині, і на Чернігівщині, і у Львові знаходять зрадників, які здають позиції, да, там якісь об'єкти інфраструктури, і в Одесі, по всій Україні. Я вважаю, що певною мірою до деокупації наша держава має підготувати, як я сказав би, процедуру визначення лояльності до держави Україна. Да? Тобто, коли людина здає відповідний іспит, вона там відповідає на питання, там, ну, банально, хто для вас Степан Бандера, да? Він там борець за національне визволення України, да? Або там він злочинець, або він бандит, або він вбивця, або він герой. Відповідно, є іспит з державної мови, є іспит з історії, є іспит там з засад державності, культури. Таким чином ми маємо виокремити громадян, які поважають державу України, вони залишаються її громадянами. Хто не складає, ну, не проходить процедуру, він за принципом, як при країн Балтії, да, складає паспорт, отримує посвідку не громадянина, або паспорт не громадянина. Як на мене, ця процедура мала би бути використана для всього населення, незважаючи, вони були під окупацією чи не були під окупацією. До речі, два ключових питання, які б я туди включав, це, власне, де ви були навесні 2014 року, де ви були навесні 2022 року, і чим ви займалися. І вони, в принципі, можуть багато на що відповісти. Тобто, Єгоре, ви пропонуєте змінювати Конституцію України, яка каже про те, що громадянство віднімати у людини немає можливості. Це ж ви ставите питання про те, щоб громадянство не кожен українець мав отримувати українське, а це потребує зміни Конституції, так? Так, власне, але знов, враховуючи досвід безпековий тих же країн Балтії, да, які, як ми бачимо, дуже маленькі, але дуже войовничі, бо вони мають цей ресурс безпековий саме за рахунок того, що вони свого часу пішли на цей крок, і оцих, так би мовити, нелояльних до держави громадян позбавили права голосу, права вирішувати долю держави. Тому в них є зараз такий ресурс за рахунок цього кроку, який вони зробили там ще в 1989 році, да, по-моєму, чи на початку 90-х. Коли вони 91-му, скоріш за все. Тобто, і це могло б вирішити питання ось цими всіми партії регіонів, ОПЗЖ, так. ОПОБЛОК, які є наразі представлені в Верховній Раді України, при тому, що вони є прямими представниками країни-агресора, це моя особиста думка, суб'єктивна. І вони не вважали ніколи Україну державою, але вони представляють Україну в Верховній Раді та приймають рішення. От ринатку змін, це взагалі мене дивує, таке чудовисько, воно зараз мешкає за кордоном, але воно якось зареєструвало, не будучи присутнім в Верховній Раді, якийсь там законопроєкт, розумієте, що відбувається. Тобто ваша пропозиція виглядає слушно, але б я хотіла більш конкретики. От дивіться, конкретний приклад. Те, про що ви кажете, про фільтрацію, якщо я розумію, цих людей, які мешкали на окупованій території Донецьку та Луганську. От зараз є приклад Херсонщини, ой, господи, Харківщини. Там на звільнених територіях були заарештовані вчительки. Частково це іноземці, це росіяни, які поїхали за великою зарплатньою. 200 тисяч рублів їм обіцяли за те, що вони будуть, як я кажу, оболванювати, засирати мозок дітям з України. І вони трошки їх попали під арешт, і трошки тих українських вчителів, які поїхали на курси підвищення кваліфікації так званої до Росії,
повернулись і почали так само дітей, ну, з 1 вересня, вже з 1 вересня почали працювати по програмам Російської Федерації. Ось вони заарештовані, і захисники кажуть, так це ж не військові, це не, як їх, вони без зброї, ви що їм там кажуть, що нібито їм 12 років загрожує? Ви б як вважали, треба вчиняти з цими людьми, які не воювали, а просто були вчительками українськими або російськими, які по російським програмам мали українським дітям на Харківщині розповідати, що Росія – це братерська країна, Україна – це не існуюча держава, ну і таке інше. Ну, я хотів би поправити, я говорив якраз, що я вважаю, якщо процедуру лояльності запроваджувати, то її мають застосовувати не виключно на громадян, що були на окупованих територіях. А я це почула, громадян. Так. Да. От, а власне з цими вчительками, які не є комбатантами, да, не брали участь в бойових діях, відповідно в Кримінальному кодексі України є відповідні статті, да, заклик до повалення державного ладу, і відповідно їх можна застосовувати як кримінальне провадження, відкриття, і ну там достатньо, по-моєму, підстав для того, щоб це задокументувати і відповідний вирок винести. Тобто, ну, для цього не треба брати зброю, і я вважаю, що знову ж таких людей, які підтримували відкрито, і вони не приховували свою позицію, це навіть, так би мовити, бонус війни, да? Коли зрадники виходять і відкрито показують свою позицію. Їх легше потім, ну, притягти до відповідальності, ніж вони сидять і перечікують. Бо я кажу, якщо взяти, ну, колишніх співробітників НКВС, да, у Львові, я думаю, можна пошукати там достатньо, коли їх заселяли туди пачками ще. В 50-х-60-х роках їхні там діти виховані, вони ж там лишились, вони нікуди не ділись. Візьмемо того ж стендапера якогось, який там в футболці СССР в 20-му році вийшов і сказав, що тут такого у Львові. Ми кажемо, ну, я нічого не бачу поганого, в Києві там прапори, сірпи і молоти, а я тут з надписом СССР вийшов. І потім ще жартував про Небесну Сотню. Я мало розумію, як це можливо у сучасному Львові, який весь патріотичний і такий все, весь проукраїнський. Але такі люди знаходяться, і вони там є. Їх так само треба знаходити і позбавляти громадянства. І тут треба розуміти, що знову позбавлення громадянства не позбавляє людину її прав. Вона може мешкати, відповідно, жити, навчатись і так далі. Але вона не може обирати, вона не може обиратися, вона не може мати зброю, і відповідно, вона не може за свої, да, там, погляди просувати, обираючи депутатів, да, тих же партій регіонів, там, ОПЗЖ і так далі. Тобто ми, я ж кажу, набагато скорочуємо цей розрив безпековий, який нам в нашій країні загрожує за рахунок виключення можливості просто голосувати людей, яким не варто це робити, бо вони цю державу ненавидять. Вони ніколи не любили і не поважали цю державу. І останнє запитання. Як ви гадаєте, якою має бути наша Україна після нашої перемоги? Ну, про одне ви вже казали, що треба запровадити інститут громадянства, точніше, не так, інститут іспиту на громадянство, якщо я правильно розумію. А може якісь ще є реформи або щось, щоб ви, якщо б це залежало лише від вас, щоб ви змінили в нашій країні задля того, щоб вона була менш привабливою для агресора, тобто більш сильнішою, більш демократичною, більш успішною. Щоб ви пропонували, які реформи або які кроки треба робити, законодавчі, можливо? Законодавчі кроки зараз так важко навіть сказати, переорієнтуватись. Хочеться загальними фразами сказати, да, це так, загальна. Інакше скажіть, що ви вважаєте головними проблемами нашої держави? Окрім агресора, звичайно, окрім окупанта, сусіда,
такого, з яким нам пощастило? Ну, демократичні суспільства мають дбати і про гарний, так, гарне самопочуття сусідів, да? Тобто Україна свого часу Грузії допомагала, і хлопці там їздили, в Чечню воювали, Придністров'я наші боролись проти, але мова зараз не про це. Тобто ми маємо бути, в принципі, зацікавлені в тому, щоб наші сусіди теж жили гарно, як це не дивно. От. І питання в тому, що я вважаю, що основне, мабуть, що зараз над чим треба думати, що до влади обрати людей, все ж таки, які хочуть змінити щось заради суспільства, тобто які навчитись вирізняти людей, які йдуть туди не заради того, щоб награбувати і збагатитись, а все ж таки щось запропонувати і поміняти. І таких людей досить багато зараз вже є. Ну, вони з'явились, да, під час війни, як волонтери, які роблять роботу свою там безкоштовно цілими днями, забувши там про родини, про все інше, про роботу, але вони роблять і багато схем вони зараз вже поміняли. Там той же фонд, не буду там рекламувати, да, волонтерський, який може. Чому рекламуєте? Просто є схеми давнішні закупівель, які ніяк не могли поміняти в Міноборони, а тут вони фактично створили паралельні структури, які досить ефективно, не знаю, наскільки там економно, але досить чітко забезпечують нашу армію зараз потрібними технікою, ресурсами, засобами зв'язку. Тобто, відповідно, є можливості перенести ці структури або якось їх запровадити вже, або просто модульно поміняти там в тому ж Міністерстві оборони. Ну, тобто ті ж закупівлі просто замінити менеджерами з їхньою логістикою, з їхніми навичками і так далі. Тобто, ну, про це треба думати, і це більш глобальна вже така тема. Тобто змінювати треба в першу чергу своє сприйняття, що люди мають розуміти, що ми маємо жити в країні, в якій ми довіряємо своїм співгромадянам. Але знову ж, не кожен може бути громадянином цієї країни, і це треба теж усвідомлювати. Тобто люди мають в Україні почати прагнути стати громадянинами, що це почесно. Багато хто зараз в світі повіднімає наш прапор і пишається тим, що вони нас підтримують. Але не всі українці досі усвідомлювали те, що це честь бути громадянином своєї держави, на жаль. А як гадаєте, ті громадяни України, які мешкають в Донецьку, Луганську, в Криму зараз і не хочуть України там бачити, вони будуть воювати проти українців, чи вони збіжуть до Росії, коли українські збройні сили прийдуть до Донецьку, Луганську та на Кримський півострів? Як гадаєте, будуть поводитися ті мешканці? Ну, я впевнений, що всі, хто хотів піти воювати, вже давно закінчився насправді. Ну, пішов воювати і навряд дожив до цього моменту. Тобто більшість, я ж кажу, це, скоріш за все, аморфна маса, яку можна, скажімо так, вилікувати або переконати в тому, що, ну, вони, в принципі, і самі бачать, що як життя зараз, як було до того, і як може бути потім, коли Україна зайде і поверне свої території. Я думаю, це буде відчуватись. Тобто тут вибору не стоїть. Ті, хто активно намагався там якось підтримувати, я думаю, вони більш хитрі можуть спробувати лишитись і все ж таки якось залишитись, ну, на старих вигідних умовах. Да? У нас не секрет, що були випадки з тим же Голубаном і так далі, що якісь там старі схеми у владі і знайти посади, спробувати знову. Якщо ми нічого не поміняємо, на жаль. Більшість, я думаю, просто хто був активний, вони спробують кудись виїхати. От. Ну, я не думаю, що їх будуть переслідувати. Через певний час вони можуть спробувати повернутися. І, відповідно, тут же знов з інститутом негромадянства дуже слушна схема буде. Бо тоді можна буде
запропонувати пройти відповідну процедуру і з'ясувати, чи дійсно людина хоче повернутися і стати повноцінним громадянином, чи вона хоче жити знов з мріями про Росію просто в Ялті, бо їй так зручно, ну там, чи в Сімферополі, чи в Севастополі. Тому, як на мене, ця процедура в даному випадку досить універсальна. Тобто людям, ясно, які не брали зброю, треба показувати, що їх ніхто винищувати не буде, їх ніхто не буде якось пригнічувати, але вони мають розуміти, що або вони повноцінними громадянами держави стають, працюють на неї, підтримують її, або вони будуть неповноцінними громадянами в цій державі. До речі, Голубана ж затримали або напередодні 24 лютого, або відразу після 24 лютого. Він все ж таки щось там планував вчиняти. І проблема з цими Голубанами, вона в чому? Що вони в вишиванках, що вони співають українські пісні, вони дуже, дуже вам здорово, класно відповідь нададуть на всі ваші запитання в цьому, коли іспит будуть складати. Вони працюють і в СБУ, і в прокуратурі, і в ментівці, де їх тільки немає. Ой, в судах так багато голубанів. Тому з цими що робити? Але це тема іншої великої розмови. І вже зовсім останнє запитання. Як гадаєте, як би ви відповіли на запитання, чому ви впевнені в українській перемозі? Адже все ж таки, ну, багато є всього такого, знаєте, ядерна зброя у російських фашистів є, і ресурсів, і економіка в них все ж таки потужна, поки що санкції її не похитали навіть. Все одно ми віримо, ми впевнені в перемозі. Оце особисто ви, чому ви впевнені в перемозі? Ну, бо це цивілізаційне питання. Тобто сьогодні загинула дівчина, яка сама з Челябинська, звати Оля. Вона з 14-го року приїхала, не маючи громадянства, не маючи нічого, і почала воювати за нас, захищаючи нашу країну проти своєї країни. Тобто вона усвідомила, що, ну, в такому руслі, як рухається її країна, ну, майбутнього нема. І вона за це віддала життя. От, як на мене, люди, поки готові віддавати життя за свою країну, ну, вони не можуть програти. Ну, так, так є. Це не пояснюється. Це не рівні відчуттів. Дякую, Єгоре, за цю розмову. Щиро дякую вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину, нашу з вами. І бажаю вам швидкого одужання. Так само вірю в перемогу Україні, України. Слава Україні і слава Єгору. Дякую. Бувайте здорові.